Околиці Харкова перебувають під постійною загрозою з боку російських окупаційних військ. Їм протистоять численні підрозділи сил оборони, які сьогодні проводять великі обсяги фортифікаційних робіт. Визначили ми рубежі, можливі зосередження вогневих груп противника, артилерії, мінометів. Там ми виставили секрети, спостерігаємо. І основне завдання – це не пустити ворога в наше місце. Вже на підступах. Сюди прийшли люди мобілізовані, більша їхня частина, які до цього були айтішниками, продавцями, менеджерами, вчителями. Але ж перший день нам показав, що насправді люди всі солдати. Солдати і справжні чоловіки. В перший же день ми потрапили, не конкретно наші позиції, але дуже-дуже близько під авіаційний удар. В одному з районів, в якому ми розташовані, обстріли не припинялися, тобто, по теперішній час. Інструктори, які брали участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, допомагають проходити інтенсивне злагодження на позиціях свіжому поповненню. Але більшість бійців вже встигли отримати своє бойове хрещення за понад 60 днів війни. Колона рухалася в кількості трьох машин. Ми зайняли оборону. Наш командир подав команду, де ми почали розстрілювати цю колону. Два автомобілі везло особовий склад, а другий, третій автомобіль вез бензин. Були обстріли, але стрілкової у нас не було. Боронимо свою землю, боремо свою територію, нам відступати нема куди, ми на своїй землі. Тут, в принципі, більше нема що додати. Командири відзначають, що бійці дуже вмотивовані. Одна з причин – вони захищають місто, де народились і виросли. Серед них є військовослужбовці, які воювали на Донбасі і добре знають, як діяти у бойовій обстановці різного рівня інтенсивності.